Ми ну, вимагаємо якби слово на як це називається, обласній раді, яка буде, бо ми відносимося до третьої категорії медичного закладу, і бюджет, який забезпечує нас, він розподіляється виключно з обласної, ну, дотація йде з з казначейства України, і їм керується якби обласний бюджет. Тобто міський бюджет до цього ну, взагалі не має ніякого впливу. Ми хочемо озвучити наші питання, наші пропозиції, і просимо Завгороднього, щоб він нам дав слово. Все, ну, в двох словах, то, що ми хочемо.